Синок, перемога буде за нами. Ці слова боєць тероборони Дніпра передав з Донеччини через журналістів своїй дитині. Більшість військових окремої бригади ще донедавна мали мирні професії. Працювали програмістами, дизайнерами, будівельниками. Після повномасштабного вторгнення РФ стали саперами, кулеметниками, аеророзвідниками і крок за кроком звільняють рідну землю від ворога. Допомагають їм в цьому регулярні навчання та західна зброя. Він тренується на полігоні кожної вільної години, каже 23-річний дніпрянин Дмитро на псевдо «Октопус». Пішов на фронт, аби ворог не дійшов до рідного міста. Нещодавно з побратимами штурмував ворожий окоп. Розповідає, тікаючи, росіяни залишили навіть свою зброю. Працювала наша артилерія, дрони, і ми після цього почали свій рух. Зараз починається вибивання їх. Ми вже продвинулись добре. Ви по новинам бачите, що вперед на 2-3 кілометри. За безпеку штурмового батальйону відповідав Антон. Ще донедавна далекий від військової справи білий комірець. Перед військовим стояли кілька завдань – організувати прикриття, скоординувати дії та, головне, забезпечити правильний захід на ворожі позиції. Ми сумісно з аеророзвідкою контролювали кожний шаг хлопців, і завдяки цьому це було для них більш-менш безпечно. Для нас йти вперед – це те, заради чого ми сюди прийшли. Це визволення нашої землі. Військові зізнаються, на передовій їм нелегко. Проте вони не програли жодного оборонного бою і не втратили жодної позиції. Той штурм ворожих окопів був важким, але наші військові вийшли переможцями. Та ще й взяли полонених. Дніпрянин Рустам надавав меддопомогу пораненому росіянину. Якби він був з оружием, я б не зупинився. Ну, здесь он уже беспомощный, немощный. Ну, как, злость есть, конечно, к ним, но все-таки человечность берет свою. Почему не ушел на вопрос? Он говорит, там стоят заградотряды, которые, кто отходит, тех всех расстреливают. Окупанти безперервно гадять з артилерії та мінометів по їхніх позиціях, говорять захисники, а ще мінують все навкруги. Тому вибивати ворога надзвичайно важко. Ось траншейне сполучення між позиціями. І хлопці його будуть заглиблювати, розширяти, готують. Це можна робити тільки ночі. Наші лісосмуги фактично не існують. Вони вибиті, викошені, вщент, дерева, кущі, їх нема. Коли бійці заходять на позиції ворога, з яких були атаки протягом року, це, звісно, додає сил. Вони відчувають себе переможцями. Це дуже важливо. На Донеччині з початку війни тактика окупантів не змінилася. Росіяни, кажуть наші захисники, швидко вчаться. Немає в них і снарядного голоду. Проте це не заважає бійцям потроху вибивати ворога з рідної землі. Якщо вже йде, наприклад, стрілковий бій, вже виходимо на 300 метрів і ближче, то вони, як правильно, матюкатися ж не можна, так? Ну, так скажемо, то саме. Вони сикуни. Вони тікають, відходять. Вони не сподівалися столкнутися з тою мощю, яку ми зараз маємо. Кожен з цих чоловіків пішов захищати рідну землю добровольцем. Прагнуть якнайшвидше звільнити Україну від ворога. Зізнаються, часто їм важко. Але за місяці великої війни вони набралися сил, знань. А головне, знають, заради кого кожен з них на передовій. Синок, перемога буде за нами. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».